Привіт, дітлахи! Привіт! А як ми часто можемо гуляти лісом або взагалі відвідувати якісь там певні ліси, ми, напевно, дуже часто помічали якихось певних тваринок – білочок, зайчиків, лисичок тощо. Амінка, а яких ти взагалі бачила, чи, можливо, знаєш тваринок, які живуть у лісі? Олені, заяць, потім медведь, барсук. А як ти думаєш, а люди взагалі можуть жити в лісі чи як? Да, є така професія єдіть. Що ти знаєш про цю таку цікаву професію? Це чоловік, який живе в лісу. Він допомагає животним. Літом він строїть кормушки і ложить туди корм. А зимой он тоже вешает кормушки, ложит туда корм, кормит разных животных, носит на себе много мешков с кормом. Розумничка, дуже багато і цікавого ти знаєш про цю професію. А як сама вважаєш, цікава ця професія чи ні? Я думаю, що це інтересна професія. А чому? Які можуть бути плюси або мінуси в цій професії взагалі? Плюс в тому, що ти живеш на свіжому воздухі, дишиш свіжим воздухом. А мінус – те, що тобі хочеться іноді з іншими людьми. Тобто так, поговорити. Дійсно це так, коли ти сам один в лісі і хочеш якось, аби склали тобі компанію інші люди, а ти в лісі і одні тваринки та свіже повітря, це також дуже гарно. Але все ж таки бути єгерем – це дуже-дуже відповідально. Як ти вважаєш, чому? Тому що ти допомагаєш животним. В зависимості від тебе зависить життя животного. Цілком вірно. І як хто, як не єгер, може допомогти взагалі тваринам у лісі. Наприклад, взимку, коли тварини навіть не можуть самі дістати якусь певну траву або якусь там певну сіно або ще якусь рослину, то єгері їм, звичайно, таки допомагають в цьому і забезпечують їх необхідними поживними речовинами, аби тварина взимку вижила та, ну, нічого з неї не трапилося. Ну, а зараз давайте дізнаємося про цю професію трішки більше з нашого наступного сюжету. Професія єгера така ж давня, як і саме полювання. Єгер у перекладі з німецької означає мисливець. Єгер – це спеціаліст-мисливець, який охороняє мисливські угіддя, доглядає тварин у заповідниках і мисливських господарствах, веде облік фауни та керує полюванням. Передусім на своїх територіях єгер є першим господарем. Він повинен доглядати за звіром, стежити за полюванням у контрольних або заборонених місцях. Робота єгеря також полягає у заготівлі кормів та підгодівлі кабанів, лосів і інших диких тварин. Під час голодування тварини можуть завдати шкоди людині або посівам. Єгер також прибирає і хворих тварин, аби не заразилися інші мешканці території. Ці професіонали не лише ведуть контроль популяції диких тварин. Їх робота ще полягає у боротьбі з браконьєрами. Вони перевіряють ліцензії у людей, котрі приїхали на полювання. Про комфорт у роботі єгеря не може бути і мови. Це робота в основному на лоні природи та свіжому повітрі. Дійсно, це так, як не крути, але професія єгеря є дуже таки відповідальною і дуже таки серйозною, бо догляд за тваринами, відслідковувати, щоб тварин ніхто не ображав, ніхто не полював на тварин, це також дуже відповідальна місія. А як ти, до речі, думаєш, Амінко, а на Північному полюсі єгери є? Я думаю, що є, тільки на Северному полюсі їх називають не єгерями, а полярниками. Що там роблять ці люди? Там, звичайно, є такі тваринки, наприклад, там пінгвіни, там моржі або ще хтось так. Як взагалі ці люди піклуються про цих тваринок? Вони
Можам, например, они носят рыбу, носят и пингвинам тоже. Або якщо тваринка, наприклад, поранилася, або якось відчуває себе зле, то вони допомагають їм, лікують. Да, они берут аптечку и лечат. Так, бо хто ж ще на північний полюс поїде або взагалі там бути, щоб постійно доглядати за тваринами. А до речі, ти знаєш, є така цікава професія, як перевертач пінгвінів. Тобто пінгвіни це як великі такі тварини. Вони коли ходять, вони можуть впасти, бо просто переткнутися на щось, і вони потім стати або піднятися самі, їм дуже важко. І в такому випадку їм допомагають ці професіонали. Ти б хотіла працювати на такій відповідальній професії, ходити і підіймати пінгвінів? Це легко, і в той же время это надо здесь думати, як підняти, щоб йому не було больно, нігде його не дернуть так. Або разом, щоб не впасти ще з цим пінгвіном, і пінгвін на тебе, щоб вберегти себе здоровими та непошкодженими. Взагалі це також дуже багато таких професій, котрі, основне покликання яких – це взагалі піклуватися про наших тваринок. І не тільки домашніх, а і, власне кажучи, і інших, і диких тваринок також. Тож, відповідальність в тому не те, що ми маємо піклуватися про тваринок, а в тому, що як ми маємо ставитися, аби тваринки залишалися здоровими та непошкодженими. Власне, що стосується пінгвінів взагалі? Хто такі пінгвіни? Як ти думаєш? Що це за тварини такі? Пінгвіни, у них є крилья, тільки вони не можуть літати. Ці крилья їм для того, щоб плавати під водою і ловити рибу. Дуже прикро, коли в тебе є крила, а ти навіть літати не зможеш. Це дуже так, да? А яких ти ще знаєш, до речі, птахів, котрі не вміють літати? Є такі ще птахи також, як страус ему, у якого також є крила, але він через свої міцні ноги він може тільки бігати. Тобто також бути птахом, мати крила і не літати – це також дуже таке цікава взагалі така от природня чудосія, скажімо так. Ну а давайте зараз подивимося про пінгвінів, що це за птахи такі, чому вони не літають, і дізнаємося від наших маленьких телеглядачів трішки більше про цих тварин. Это такие птицы, которые живут на Северном полюсе. Такие похожи на людей, но они меньше, у них они без одежды, и они вот так с ноги на ногу. Они любят плавать и очень любят мороз. Пингвины не птицы, и нет у них клюва. Это единственные птицы, которые не умеют летать. Но они с горки как летят, спускаются. Пингвин, который у меня стоит на посадке. Мне пингвины нравятся как птицы. Все птицы нравятся. Они все по-своему красивые. Есть профессия у людей, поднимает пингвинов. И они там в снегу валяются, купаются в ледяных морях, океанах. Пингвины любят плавать, и они веселые. Пингвин и в снеге упадут, и вот так, ой, и так все. Амінка, як ти взагалі думаєш, а у нас пінгвіни можуть взагалі жити, мешкати? У нас зараз на вулиці такий мороз, що сюди і пінгвіни, і моржі можна завести. Це точно. І тож давайте будемо не гаяти часу, будемо швидко зігріватися чаєм або ковдрою тепленькою. І ми з вами будемо прощатися. Вас чекає далі наш теплий мультик. І зичимо вам приємного настрою та гарних емоцій. І до нових зустрічей, малята. Пока!